Доброго ранку, восьма година. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці 7 грудня в студії ведуча Світлана Поробок. Трьом власникам приватних будинків компенсували частину витрачених коштів за встановлення сонячних пластин потужністю до 30 кВт. Про це повідомила заступник начальника Хмельницького управління житлово-комунального господарства Наталія Вітковська. За програмою Хмельницької міської ради, з початку 2018 року, власникам відшкодовують 10% суми від витрачених на матеріали коштів. Перший, хто отримав відшкодування 50%, ми цікавилися, тому що він нам подав тільки на відшкодування того, що ми можемо відшкодувати вартості матеріалів. Він вложив під станцію 1,5%. Півтора мільйона гривень. Але, відповідно, ми відшкодували тільки 50 тисяч гривень, так як є обмеження. Інший власник приватного будинку. він... Відшкодування отримав 48 тисяч гривень, так як от весь проект у нього коштував 483 тисячі. І третій власник 27 тисяч отримав відшкодування, так як от у нього було, була вартість меншою. Ну, Чим більше люди вкладають в ці проекти, тим швидше є термін окупності. В обласному центрі перекриють рух транспорту через переїзд Богданівці хмельницький на Копистинському шосе. Причина проведення ремонтно-колійних робіт. Про це повідомила головний спеціаліст із зв'язків з громадськістю Хмельницької міської ради Ольга Саліпа. За її словами, роботи триватимуть з 9-ї години ранку до 17-ї вечора. Перекриту ділянку дороги водії зможуть об'їхати Вінницьким шосе та вулицею Трудовою. Із 8 до 19 грудня частково перекриють вулицю Грушевського у Хмельницькому. Про це повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, проїзд обмежують зв'язку із проведенням Різдвяного ярмарку. Перекриють у двох місцях від перехрестя вулиць Героїв Майдану Грушевського та до перехрестя вулиць Проскурівська Грушевського. Перекриття триватиме 8, 9, 15 16 грудня з 16 до 20 години, а також 13 і 19 грудня з 17 до 21 години. Твори відомих рок виконавців гратимуть у Хмельницькому обласному муздрамтеатрі драмтеатрі імені Михайла Старицького. Про це повідомив диригент оркестру Леонід Деркач. За його словами, рок композиції гратимуть вперше. Окрім артистів оркестру, до участі у концерті запрошені нові музиканти, гітаристи і клавішники. Виконавці будуть наші солісти театру Ірина Шкурчук, Марина Годованюк, а також запрошений соліст буде. Е -е -е Іваскевич Сергій. Ось, також Герасимюки, брати Андрій та Аркадій Герасимюки, які здійснили оркестровки всієї програми цього концерту. Ось, також буде брати участь муніципальний камерний хор під орудою Ігоря Цмура. Чемпіонат області шашок відбудеться завтра в Кам'янці-Подільському. Про це повідомляє президент обласної федерації шашок Анатолій Дубовий. За його словами, змагатиметься учні всіх шкіл Хмельницької області та один учасник дошкільного віку, якому 4 роки. Переможців обиратимуть за наступним принципом: найкращий район, найкраще місто та найкраща школа. Нагороджувати переможців будуть в неділю 9 грудня. 150 спортсменів з Хмельницької та інших областей України сьогодні в 11-й годині розпочнуть легкоатлетичні змагання в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Там стартує відкритий обласний турнір з легкої атлетики Подільська зима, повідомляє заступник директора центру Анатолій Бурчак. За його словами, до організації долучилися обласна федерація легкої атлетики та відділення Національного олімпійського комітету в області. Учасники матимуть відповідну для закритих приміщень програму стрибки та біг. Урочисте відкриття змагань заплановане на сьогодні на 13.30. На цьому ми завершуємо випуск. Наступний вийде в ефір за півгодини. Тож до зустрічі!